результатами сьогоднішньої зустрічі ми хотіли сформувати робочу групу по співпраці взаємодії з органами, що координуються міністром внутрішніх справ у Волинській області. Що би я хотів від тої робочої групи? Щоб ми мали зворотній зв'язок, перш за все, щоб ми могли якось змінювати, якось врегульовувати ті зміни, які запущені зверху. До того я би хотів долучати і громадськість, і журналістів Волинщини. Як буде формуватися ця робоча група і як вона буде впливати на роботу правоохоронної системи? Раніше ці громадські ради могли бути при обласних управліннях, відповідно співпрацювати напряму, зараз вони передбачені. Ми досить довго вибудовували алгоритм, як можна залучити громадськість до такої співпраці, щоб ті пропозиції, які надходили від громадськості, щоб вони могли в такий законний спосіб прийматися і використовуватися. Абсолютно всі керівники, от зараз ми перед тим проводили нараду, ми домовилися про те, що абсолютно всі керівники всіх структурних підрозділів, вони максимально співпрацюватимуть з цією робочою групою. Тобто якраз ми просимо долучитися громадськи до цієї роботи, до зворотнього діалогу, до вибудови такого робочого варіанту роботи. До цієї, знову ж таки, робочої групи, яку ми зараз будемо всі разом формувати, війдуть не лише представники громадськості, до цієї робочої групи також війдуть представники від кожного органу, який підпорядкований міністру. Зворотній зв'язок із обласними управліннями у вас буде в будь-якому разі, ми його забезпечимо в той чи інший спосіб, але він буде в будь-якому разі. Наскільки буде ефективно працювати та група з громадськості, яка збереться, я думаю, що тут дуже багато буде залежати саме від тих, хто до цієї робочої групи війде. Громадськість буде працювати, вона б працювала б ще краще. Якщо б нас, от активістів, які були в комісії, побили тітушки, це було рік назад, і до сих пор це не розслідувано. Якщо ми не буде, і міністр так само приділяв, і руководство, яке тут зараз сидить, це приклади такі, резонансним справам, то ніякої роботи і громадськість підтримувати не буде. Вона буде обучатися далі стріляти, вона далі буде готувати бочки, і вона займеться іншими питаннями. Те, що ви говорите, я з вами повністю погоджуюсь, відносно того, що коли ці резонансні справи доходять і передаються до суду, то далі там починається повна дурня, називаємо її так. Повна дурня. На сьогоднішній день за досить невеликі кошти в суді можна купити будь-яке рішення. Ми говоримо прямо про те, що якщо ми судову систему не почнемо змінювати і не змінимо досить ефективно, то всі інші зміни – це дуже гарно, але це буде така напівфасадне реформування взагалі правоохоронної системи.